Доброго ранку! На годинку 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до події. Результати голосування за проекти, які фінансуватимуться у рамках громадського бюджету, вчора були оголошені на засіданні Координаційної ради Миколаївської міськради. Загалом на реалізацію цих ідей у міському бюджеті передбачили 10 мільйонів гривень, з них 7 мільйонів на великі проекти вартістю понад 200 тисяч та 3 мільйони на малі проекти. Городяни запропонували 76 проєктів, які сприятимуть покращенню інфраструктури міста, робитимуть Миколаїв більш зручним та комфортним для проживання. За всі проєкти громадяни міста Миколаєва прийняли дуже активну участь. Особливо в онлайн-голосуванні, так? Особливо в онлайн-голосуванні, але було дуже активно і офлайн-голосування документальним паперовим носієм. Да, вчора, перераховуючи, в цьому всі впевнилися. Да, загалом за великі проекти проголосувало 12 612 було віддано голосів. Спочатку члени Координаційної ради оголосили перелік усіх проєктів із зазначенням їхньої вартості та набраних голосів. У число переможців потрапили 8 великих проєктів на загальну суму 6 мільйонів 204 тисячі гривень. Суперечки викликав наступний за рейтингом 9-й проєкт під назвою «Великий спортивний розважальний комплекс «Котигорошко», який набрав багато голосів, але його сума перевищила виділений ліміт. Идея в том, чтобы получить интересные проекты от жителей. Поэтому вот есть инициативная группа, они предложили проект. Проект набрал большое число голосов, он следующий. То есть если, как говорится, инициаторы идут на это, ну, скажем так, моя личная позиция, что нужно поддерживать и дать возможность все-таки этому проекту в городе появиться. Після обговорення члени Координаційної ради дозволили автору проєкту зробити коригування та зменшити суму без втрати основного змісту ідеї. Тому цей проєкт також увійшов до числа переможців. Окрім визначення переможців серед великих проєктів, незабаром будуть названі малі проєкти, які будуть втілені в життя. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В обласній бібліотеці для юнацтва відбулась зустріч з легкоатлеткою Оленою Демидовою. Миколаївська спортсменка поспілкувалася зі студентами про кар'єру та творчість. Крім того, показала свої фан-арти, так звані ілюстрації за мотивами улюблених телесеріалів. Олена займалася легкою атлеткою з 8 років. Росла у спортивній родині. Саме під керівництвом батька, тренера Валентина Демидова, почала робити перші кроки у стрибках в висоту. Наразі жінка працює викладачем фізичної культури в одному з вишів міста. Розповідає, після завершення спортивної кар'єри зацікавилася фан-артом. Різновидом творчості, що базується на літературному чи кінематографічному творі. Я завжди любила малювати, але то була графіка і час від часу. А десь рік по тому мені попалося на Фейсбуці запрошення прийняти участь у безкоштовному марафоні з малювання маркерами спиртовими. Я спробувала, і мені дуже подобалось це заняття. Я вирішила, що в мене виходить досить добре, і це приносить мені задоволення. Олена Демидова малює спиртовими маркерами, переважно портрети героїв кіно та книг. На зустрічі представила картини, намальовані за мотивами улюбленого серіалу. Та сама школа, з якою я починала малювати маркерами, оголосила марафон по «Грі престолів». Улюблений в мене герой з цього серіалу – це Джеймі Ланністер. Я не можу сказати, що це цілком позитивний герой, в нього є дуже такі риси характеру. І поведінка його не завжди відповідає етиці і моралі. Зустріч зі спортсменкою-художницею влаштували в рамках циклу молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Організатори кажуть, мають на меті допомогти молоді реалізуватись та знайти своє покликання на прикладі відомих миколаївців. Мета цих зустрічей для того, щоб показати дійсно нашій молоді, як можна себе дійсно реалізувати в цьому житті, не тільки, скажімо так, отримавши базову вищу освіту. Які цікаві в нас в Миколаєві є можливості для нашої молоді, чим вони можуть займатися, тобто і здоровий спосіб життя, і безкоштовні заняття, наприклад, боксом, ось приходять в наших спортивних школах, та й різні інші заходи. На захід завітали студенти Миколаївського політехнічного коледжу.
У гості зустрічі ознайомилися з експозицією спортивних нагород Олени Демидової, взяли участь у вікторині навколо спорту та наприкінці мали змогу отримати автограф легкоатлетки. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Не промикайтесь.